Спочатку він майорів у небі Дніпра, потім йому дали друге життя і розгорнули на одній з багатоповерхівок міста. А тепер він розвиватиметься на передовій. Це все про прапор. Найбільші стяг міста на невеликі прапори розшиває швачка із Дніпра Олена Колісник. Ті, каже, зараз потрібні нашим хлопцям, аби позначати ними деокуповані території та техніку наших бійців. Про найдорожчі синьо-жовті кольори наша Ольга Величко розкаже. Просто на кухні починає роботу пані Олена. Ось цей прапор в нас розміром 12 на 16 метрів. Ми з нього будемо шити маленькі прапорці. Вага цього рулону 25 кілограмів. Якщо його розстелити, то й підлоги всього будинку не вистачить, аби розмістити. Десятки метрів прапора спершу розкроюють. Ось це лекало для однієї половинки прапора. Також для другої. Лекало саморобне, швидко зробила. Це швидше, без лінійки, без нічого розкраювати. Далі, каже Олена, вже робота легше – зшити синю та жовту тканини. Ми зшиваємо два кольори. Знизу в мене ниточка жовта, зверху блакитна. Стяг, що розкроють, уже переживає третє життя. Його зняли з головного флагштока Дніпра. Там повісили новий, а цим прикрасили одну з багатоповерхівок міста на День прапора. І потім зі стіни дому він потрапив до швацьких рук. Олена каже, на передову шиє різне – підгранатники, сумки для збросу магазинів, напашники, чохли на каски та от прапори – вперше. Я дуже рада, що в нас насправді прийшов цей час, коли вже потрібні прапори. Чесно, перші три там неділі перші, я так чекала, я вже собі представляла, як я буду закуповувати тканину і шити ці флаги, прапори хлопцям, коли вони вже будуть йти з перемогою. На виготовлення одного прапора, каже Олена, йде година. З величезного стяга підрахувала, вийде майже 300 синьо-жовтих. 70 сантиметрів на метр кожен. Ідею подали волонтери. Потрібні прапори на рівні з тими ж самими бронежилетами, оскільки маркування, що відрізняти свій чужий, це в деяких випадках, в принципі, рятує життя. І той прапор, такий символічний, який майорів над містом Дніпром, він буде символом вже на якомусь підвойованому місті, захопленій техніці, на якійсь висоті. Дедлайна військові не ставили, та Олена каже, намагатиметься нашити прапорів якомога скоріше, аби синьо-жовті майоріли по всій Україні. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».